11 листопада у Смілі відбулася профільна нарада з питань житлово-комунального господарства. Розпочали із обговорення проблем, що виникли під час запуску тепла в місті. Причини затримки теплопостачання в приміщенні Смілянської школи номер 3 прокоментував виконувач обов'язків директора КП «Смілокомунтеплоенерго» Станіслав Голубець. Фактично з 9-го числа почалось підключення котелу. Тут трошки була затримка, і третя школа включилася тільки в п'ятницю. Вся проблема була в вузлі обліку газу. Тобто там стояв лічильник газу, який був повірений, значить, ПАТ «Черкасигаз», де ми здаємо на повірку. Він був встановлений, як би в порядку, все. Але коли приїхали їхні спеціалісти приймати, значить, вони сказали, що сама как би, конструкція ця не відповідає діючому проєкту. Коли кинулися проєкт шукати у себе, значить, знайшли тільки копію проєкта. Тобто ця вся документація передавалася від «Енергоінвеста» в свій час. Тому оригінала проєкта, по-перше, не було. Зняли копію із того оригіналу, який знаходиться в ПАТ «Черкасигаз». Але там, значить, конструктивно була помилка. Справа в тому, що до цього моменту приймав ПАТ «Черкасигаз» цей лічильник. І опальний сезон 18-19, і 19-20, а от на 20-21 переклинило. Значить, намагалися якось владнати, писали листи там гарантійніше на стадії, як би ті, коли було тепло і все, що ми гарантуємо виконати проєкт відповідності. Визвали, значить, проєктантів із фірми «Джазтех», яка робить ці всі справи. Але, на превеликий жаль, ПАТ «Черкасигаз», в даному питанні не пішло на співпрацю. От ви тільки зробіть проєкт, і тоді ми вам, у вас приймемо вузол, вузол обліку. Тобто сама топкова, вона абсолютно була технічно готова, і всі це ми бачили, і ви в тому числі. Півсьомого вечора ми її запустили в п'ятницю, але проблема була тільки в цьому. Тому був виготовлений проєкт, він був погоджений ПАТ «Черкасигаз», і таким чином вийшли з ситуації. Розповів керівник комунального теплопостачального підприємства і про ліквідацію поривів тепломереж та вимушену зупинку двох котелень. Вчора ми попрацювали на славу, спасибі колективу в черговий раз, молодці проявили, скажімо, таку і професійність в першу чергу. Тобто у нас була проблема по сьомій котельні, коли в неділю мені повідомив диспетчер десь приблизно біля 7 годин вечора, що котельня зупинилася, тому що велика втрата води, 16 кубов у час, понятно, цікається котел, зупиняється. Ми в той же самий, в ту саму ніч, не ждучи ранку, підняли всіх на ноги, знайшли, де це воно. В тому районі, де ми вчора робили, там в районі будинка номер 80, і вчора з самого ранку ми приступили до ліквідації цього порива. Він був ліквідований у 5:30 вечора, подали тепло, на сьогоднішній день все нормально. Значить, були проблеми по п'ятій котельні, яку прийшлось відключити тут цілий мікрорайон, там був також порив у нашій тепловій камері. Запустили, десь відключили район приблизно в 10 ранку, запустили у 3 години вже дня, вже всі були з теплом. По 26-му будинку перемоги будинок був без тепла, це була проблема, значить, внутрібудинкових мереж. Значить, приходили вчора дві жіночки там із Дерев'янка 8А, от у нас дві неділі немає у квартирі тепла. Послав теплову інспекцію, коли почали розбиратися. Незаконне відрізання квартири, значить, заміна там якихось батарей. В общем, накрутили такого, що виходить дві людини без тепла. От. Єдине, що хочу, що є такі поодинокі випадки, де там то в квартирі, то не розвоздушено. Хочу на нараді в черговий раз сказати про таке, що абсолютно нема ніякої співпраці з управителями будинків. Мало того, що на нашій шиї десь порядка 55 чи 58 будинків, які безхозні, це жековські, 53 залишилось. От.
Але навіть з тими управителями, які є на сьогоднішній день, ну просто ніякого контакту. Абсолютно. Немає повного порозуміння зі споживачами і приватне товариство «Сміла Енергопромтранс», що забезпечує теплом кілька мікрорайонів Сміли. Що хочеться відмітити? Да, дійсно, все рухаємося в гіршу сторону. Цього року ми закачали в мережу в два рази більше води, ніж положено. Це абсолютно, ніякого погодження немає. Літом ніхто нічого не робив, ми почали набирати воду, порвало, все спускають, викидають каналізацію без погодження, без нічого, і назад набираємо. Деякі будинки по два, по три рази набирались. Якщо б ми виставили цю плату їм за воду, ну з чого б вони нам оце заплатили? Тому нараду треба буде зібрати, я не знаю, як привести це все, цю всю компанію до порядку. Не знаю, як у колег, то ну, у нас, в принципі, літом нічого ніхто не робить, тільки кричать всі, централізоване опалення, погано, починають робити після пуску тепла. Того батарея знята, затопили, тому потекла, потік стояк міняли індивідуальне опалення, не, бо знає, хто там варив, який зварщик. І так можна перелічити багато. Ну і по заборгованості населення, хочу таку цифру навести. Перед опальним сезоном 19-20 борг був населення 3800. Зараз, перед початком опального сезону, 5400. На 1 600 000 збільшується борг. Тому наростає. Все-таки дуже є багато споживачів, які просто не платять. Ну, напевно, треба буде з новою радою і з виконкомом вирішати питання. Тому що не маємо доступу до бази даних. Не можемо встановити реально власника квартири. Через великий борг перед теплопостачальним підприємством нині не подають тепло в два будинки на вулицях Кременчуцький та Богдана Хмельницького. Загалом же система теплопостачання в Смілі станом на 17 листопада функціонує нормально. Аварійних відключень немає, доповіли керівники. Сміла Енергопромтранс отримали газ, проте поки що на резервному паливі не працюють, використовують альтернативне. Але при цьому Володимир Пилипів зауважив, що підприємство має малий запас палива, тож якщо погодні умови будуть погані, сміляни це відчують. Торкнулися учасники наради болючого питання заборгованості з виплати заробітної плати. Вона вже утворилася фактично на кожному комунальному підприємстві, що надає житлово-комунальні послуги. Саме таке болюче питання – це заробітна плата. Хочу сказати, гілкову персоналу залишається ще 60%, не закінчена виплата. Ну, враховуючи місяця, то ще час є. По енергопромтрансу 600 тисяч залишається за вересень місяць. Володимир Федорович там чітко особисто контролює сам. По тепломережі 950 тисяч на даний час і хвилює надходження коштів, що вже більше половина місяця, звичайно, я не знаю як. Ті 4 мільйони, що їм перерахували, вони їх проплатили за газ, а живими коштами надійшло всього 290 тисяч. Про чергове попередження щодо відключення від електроенергії КП «ВДГО» представників влади сповістив директор водопостачального підприємства. При цьому він висловив сподівання, що ситуацію все ж таки вдасться врегулювати. Отримали чергове попередження на відключення з 25 листопада. Ну, я думаю, що ми там якось повирішимо це питання, бо платежі надходять з другої частини місяця. Ну, перше ж там показники, рахунки, обробка інформації і так далі. Ну, тут у нас є розподіл 271 тисяча і попередня ще за листопад 160 тисяч. Загалом усі нині налаштовані на конструктивну роботу і вирішення нагальних питань для забезпечення життєдіяльності міста.